КВС «Шарки» – це новинка серед ярик пшениць в портфоліо КВС «Україна». Середньорання пшениця є класу якості, що відповідає українському першому-другому класу високоякісних пшениць. А це означає, що її можна використовувати як поліпшувач борошна. Якісні показники даної пшениці на достойному рівні. Високий вміст дуку, висока седиментація, гарна водопогинаюча здатність та вихід борошна. Окрім того, КВС «Шарки» володіє гарною агрономією, має гарний профіль стійкості до основних листових хвороб та фузаріозу колоса. Висока маса тисячі зерен та натура дозволяють даній пшениці показувати найвищі показники врожайності в своєму класі серед ярих пшениць. Придбати насіння КВС «Шарки» ви можете у наших партнерів, список яких бачите на екрані, а також в описі під цим відео. КВС «Шарки» – Україна точно буде з хлібом!